Ольга Лаврук, «Ніжність», Києво-Святошинський районний центр творчості молоді «Оберіг», керівник Тетяна Іващенко. По світу довго я блукав, тепла шукав я і привіту, і ніжність, ту, що в серці мав, я розгубив, розніс по світу. Зустрів я блиск твоїх очей, як промінь сонячний з верхів'я, о мріє вкрадених ночей. Невже тепер тебе зустрів я? Приходить в серце дивний спів, і почуття незнані родить. Та ніжність я плекать не вмів, і ніжність в серце не приходить. По світу довго я ходив, тепла шукав я і привіту. І ніжність ту, що розгубив, піду тепер збирать по світу.